Проект закону щодо захисту боржників при врегулюванні простроченої заборгованості отримав багато відгуків від громадян, які страждали від дій колекторів, зазначили у профільному комітеті Верховної Ради. При підготовці до другого читання депутати запропонували майже 400 правок до документу. При цьому комітет врахував 111. Законопроект збалансований. Він направлений в першу чергу на захист прав споживачів. Однак ми не хочемо покласти цей ринок. Ми хочемо зробити так, щоб всім було зручно і працювати, і споживати послуги. У порівнянні з редакцією першого читання рівень вимог до захисту боржника, його близьких осіб та третіх осіб суттєво зріс. Комітет пропонує попереджати споживачів про кримінальну відповідальність за надання банкам персональних даних третіх осіб. Обмеження діятимуть і для колекторів. Згідно із затвердженими комітетом правками, колектори мають право дзвонити боржнику не більше 2 разів на день із автододзвоном протягом 30 хвилин, тільки з 9:00 до 19:00 у робочі дні. Комітет рекомендує Верховній Раді ухвалити проект закону в цілому з урахуванням правок. Наразі справа за депутатами. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківське Ізвістія.